У нас є дуже таке цікаве напрацювання в Одесі, як і що робити. Наше, зразу так забігаючи наперед, хочу сказати, що наш парк імені Тараса Григоровича Шевченка, який ви знаєте, як одесит, ми плануємо зробити там парк національної культури. Сьогодні одною з елементів нашої зустрічі це було обговорення можливості створення в Одесі такого культурного хабу, тобто представництво Українського культурного фонду, який було б націлено на створення позитивного культурно-інвестиційного клімату в Одесі, на підтримку культурних ініціатив регіону, підтримка власне тих культурних, креативних ініціатив з боку міської влади, з боку одеситів, які направлені на розвиток культури, туризму Одеси і регіону, на просування, скажімо так, одеського культурного продукту на загальноукраїнській і на міжнародній арені.